Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Цими днями виповнюється річниця з часу відходу у вічність відомого прикарпатського поета, гумориста, фельєтоніста Степана Івановича Дасевича. У нас в студії його донька пані Олександра. Світла пам'ять вашому татові, царство небесне, сьогодні згадаємо добрим словом цього доброго, порядного і талановитого чоловіка. Отже, ваш тато, яким він був? Це велика втрата для нашої родини. Тата, дідуся, доброї, талановитої, хорошої людини, автора багатьох пісень, віршів, байок, цікавих, дитячих, веселих віршиків. Батько пройшов великий, складний життєвий шлях і по собі залишив велику спадщину, творчу спадщину його віршів. Але знайомство і розповідь з батька я хочу почати з його заповіту, який зразу розкриє щире, любляче серце батька, його силу, його волю. А коли він написав цей заповіт? Коли він його написав. Цей заповіт він почав писати весною, за кілька місяців до того, як відійшов у кращі світи. Він, до речі, нам нікому не казав, що написав такий заповіт. Тепер мама тільки згадувала, що він його почав писати. Ми його вже знайшли пізніше, і нам було дуже приємно прочитати. Бо у цьому заповіті дуже батько мій розкритий. Взагалі-то заповіти читають в кінці, але я дуже хочу прочитати його на початку. Заповіт. Як помру, не тужіть, не ридайте, лиш над гробом скажіть: «Отче наш, і в дорогу мені заспівайте мій улюблений рухівський марш, той, що в дні, як цвіли помаранчі, на Майдані столичнім писав і, крокуючи в лаві повстанчій, побратимам зі сходу співав. Поховайте і знову вставайте до Борні кожен день, кожну мить, яничарам московським не дайте дух козацький занапастить, а мене пом'яніть при нагоді до мого ювілейного дня». І живіть довго в любові та згоді, як найближча Христова рідня. В цьому заповіті батько пригадав свій улюблений рухівський марш. Оскільки батько був активним громадським і рухівським діячем, і написав він, це його з патріотичних пісень найулюбленіший вірш. Написав він його, перебуваючи на Майдані в період Помаранчевої революції. Ну, пізніше композитор Мирослав Пастернак написав музику, і Михайло Кривін заспівав такий рухівський патріотичний марш. Хотіли би його прослухати. У нас є запис цієї пісні, і ми її зараз будемо слухати. Отже, патріотичний рухівський марш, автори Мирослав Пастернак, композитор, і поет Степан Дасевич. Народе, час і пора нам будувати свій храм добра. Чуєш, як дзвони Софії б'ють, кличуть святяшці рушати в путь. Щоб не довічне було зло, наш гнів розвіє враже кобло. Україна, твої відважні лицарі, солдати, доки світ та сонце, доки див нас є, вінча тебе слава імення твоє. Ще має силу ворожий стан і наш столичний Євромайдан. Обсіли круки і їх ридня, сяяне чарське гайвороння. Але довічне буде зло,
розвіє враже кобла. Україна, денько, волелюбна мати, ми твої відважні лицарі, солдати. Тобі світ та сонце, тобі див нас є, вінча тебе слава, ім'я твоє. Слава, він наш майсей, сказав країна, понад усе. Ставай, народе, настав твій час, благословляє Син Божий нас. Серед світящі рушай в путь, влади не просять, владу беруть. Україна, твої відважні лицарі, солдати, доки світ та сонце, доки ти в нас є, вінча тебе слава, ім'я твоє. Україна, денько, волелюбна мати, ми твої відважні лицарі, солдати, доки світ та сонце, доки ти в нас є, вінча тебе слава. Пані Лесю, ви походите з давньої покутської родини, традиції, сім'я, родина. Хто був вашими предками? Прості люди. Прості селяни, прості люди. Дід мій, Іван, най з Богом спочиває, був сильний, як дуб, працьовитий, воював. А таку мав волю до життя, коли вони захищали від німців, що його брали в полон, 3 рази тікав з того полону. Казали, вб'ють, все одно тікав. Все одно. Мав свою пасіку, любив бджоли. По татовій лінії предки всі працювали на землі, багато працювали. Та так само і по маминій лінії. Мама в мене дуже, вона з Львівської області, дуже красива, інтелігентна, з інтелігентної родини жінка. Я взагалі таких жінок в житті не зустрічала. Я й донечку назвала Анічка, тому що це з дитинства для мене було найпрекрасніше ім'я. Важко мені зараз говорити про батьків, коли вони не в парі, але не в парі, тому що батько відійшов, але я би хотіла, щоб ця передача була не така сумна, тому що батько дуже хотів, щоб його згадували, щоб його пісні співали, щоб його творчість була, щоб його просто пам'ятали, як світлу, добру і сильну людину. Небайдужого українця. Слово «байдужість» – це було не про нього ніколи. Я не знаю, чи можна розповісти момент з їхньої молодості. Мама моя розказувала, що батько був дуже гарячий і дуже справедливий. Він не міг пройти мимо справедливості, він був сильний. І якщо дивлюся якась бійка, хочу сказати, Стьопа, подивися, що там може помогти? А я, каже, дивлюся, а Стьопа вже розбороняє. Він вже там був. Він не міг ніколи пройти ні мимо слова несправедливого. Можливо, тому йому дуже було важко в житті, тому що не міг батько змовчати. В дитинстві, в юності я багато працював, як на своїй присадибі, так і на колгоспному полі. Сапав картоплю, косив, пас корову. Носив з лісу дрова, акації і граби для грубки і печі. Після 9 класу працював сезонно в Одеській області біля станції Єремеївка. Заробив грошей, зерна, купив собі гармонію і вже через 4 місяці грав у різдвяній коляді. Після 10 класу поїхав на будівництво каналу «Сіверський Донець-Донбас». Через рік повернувся
і тут же поїхав на цілину, теж сезонно працював, заробив тонну пшениці, лишив сім'ї і подався на крайню північ. Там влаштувався в геолого-розвідувальну експедицію, працював на поверхневому колонковому, підземному, горизонтальному борінні. Ось і звідки був призваний на військову службу. Пройшов 9-місячну сержантську школу, в кінці служби офіцерські курси і поступив на радіофак Львівського політехнічного інституту. Закінчив у 68-му році і після чого працював 24 роки на крупних івано-франківських заводах, промприладі, позитроні, Прикарпатському радіозаводі. Був раціоналізатором, винахідником, займався прикладною заводською наукою, нагороджений грамотою товариства імені Попова як переможець конкурсу, а також знаком винахідник СССР. Я бачу цей знак у вас сьогодні на грудях. Нещодавно я робила програму з головою товариства винахідників і раціоналізаторів Богданом Івановичем Середюком, і він нам показував цю знамениту медаль. За що ви отримали цю високу таку нагороду? Ну, особисто за багато творчих робіт, бо там було в трудовій книжці є багато раз пропозицій, то, але цю за спільну роботу з Інститутом нафти і газу, яку я організував наукову. Ми розробляли систему для інтегральних мікросхем. Робота закінчилась успішно. У моєму підрозділі цим займалися такі аси електроніки, як Володимир Голоцуков, інші хлопці. А від інституту працювали молодий вчений Віктор Чорноус, доцент Добров і професор Штамбергер. Щемливий спогад про вашого батька. Ми подивилися фрагмент програми «Світлиця надії». І я пригадую чудову цю людину, пригадую його вірші, фейлетони, творчість. Але, очевидно, не повністю ми зуміли розкрити його образ. Знаю, що у вашому портфелику є ще якісь твори вашого тата, так? Дуже багато тато патріотичних пісень і віршів видавав, а я би хотіла його трошечки розкрити з ліричного боку. І тут цвіт папороті. Ідуть літа, ідуть від мене, в осінню далечінь свою, піду за ними, стану кленом, там у зеленому гаю, де на Івана накупала, як був ще молодим цей світ, з тобою в парі ми блукали, шукали папороті цвіт. А як настала нічка темна, заснули й зоряні світи, немов би різенька до клена, до мене пригорнулась ти. І з того сонячного літа купальські ночі знов і знов чарівним папоротнім цвітом цвіла в серцях наших любов. Ідуть літа, ідуть від мене в осінню далечінь свою, піду за ними, стану кленом, там у зеленому гаю, на нашій сонячній поляні, де в ті далекі юні дні ми присягалися в коханні, і я тобі, і ти мені. Ну, цей вірш мені дуже подобається, бо я просто, як це читаю, я уявляю вже оту пару закохану в тому саду. І може зразу, і зразу я зачитаю пісню, потім вона вже стала піснею, хоча би рядочок з молитви і мрії. Вона розкриває зовсім інший бік людських стосунків. Доки ніч над полями темніє, і блукають десь сни сновидіння, завези, занеси мене, мрія, в своє царство, свої володіння, де немає ні кривди, ні муки, де шанують і цінять людину, де нема на перонах розлуки, ані зради, ні вистрілів в спину, занеси у високі Карпати, що доступні лиш вітру і хмарі, у літа,
коли батько і мати ще були наче лебеді в парі. Занеси в чисте, вічне, нетлінне, де ногою не ступить лукавий, там нова, молода Україна, гідна подиву, честі і слави.
Степана Івановича Дасевича належить чимало дитячих віршиків, якихось таких специфічних фейлетонів, пародій навіть. Це ми довідалися з програми попередньої про нього. І у вас ви принесли ще якісь нові його твори, так? Ну, можливо, десь батько їх і зачитував. Веселих байок в нього було багато, батько взагалі дуже любив жартувати. От. Але вірші його в 18-му році він випустив книжечку для дітей і «Рости дитинку». Дуже хотів випустити ще одну. Чим подобалася та книжечка? Тим, що діти могли там і читати, і розфарбовувати зразу в тій книжечці. І там були і жартівливі вірші, а були і з глибшим змістом. І в основному дітям вона була цікава. Я тільки зачитаю, дуже хочу зачитати, от батько на передачі колись читав вірш, який він присвятив своїй молодшій онучці Анна Марічка. А я хочу зачитати маленький жартівливий вірш, який він прочитав своєму внукові, написав внукові Антонові. Він малесенький, но з цього вірша зразу зрозуміло, що ту дитину з радості мало хто називав по імені. Я малесенький Антончик, а всі кажуть зайчик, пончик, мишка, рибка, пташка, котик. Я не гніваюсь, не проти, лиш тепер уже не знаю, як надалі зватись маю. От батько вмів від от таких жартівливих переходити легенько до серйозних тем. Навертайсь, дитино, серденьком до Бога. Оцей світ чарівний маєш ти від нього. Землю, сонце, небо, татка і матусю. Тож молися вдячно Господу Ісусу. І знову починав батько, тільки вже замислилась дитина. Це ж було і до нас гості приходили, і ми в гості. І він уже дитині загадує, у нього ж там були і баєчки, які в кінці треба було вгадати, хто це. І вже він читає баєчку. А дитині каже, розмалюєш, коли вгадаєш, хто то. Як тільки ранок настає, цей гість в садочку уже є. На стовбурі старої груші. І не просто так, не б'є баклуші, а трудиться, наче бджола, у поті дзьоба і чола, довбе, довбе тверду кору, як каменяр круту гору. Тук-тук, тук-тук, і ще раз тук. Виходь, здавайся, хитрий жук, і ви нікчемні хробаки, дерев фруктових шкідники. Коли батько відійшов, взагалі, коли помирає близька людина, а ще й несподівано, нам завжди здається, що ми щось не сказали. Тому я хочу прочитати свій вірш, який я написала в пам'ять мого батька, називається «Розмова з батьком». Як багато всього я хотіла сказати, а слова ці прості. Я люблю тебе, тато, все пробач, відпусти. Я давно вже збагнула, що за кригою і силою серце мучила туга. За усе, що не склалось, не збулось, відлетіло. Все в піснях, все в віршах. Між рядками тремтіло, душу ніжну беріг, поетичну, вразливу, у пісеннім саду ти творив вічне диво. Ти прийди у вісні, хоч на мить попрощатись. Свіжим вітром, дощем, білим снігом лопатим, не потрібні слова. Ще б хоч раз обійняти, і спочине душа твоя з Богом. Пані Лесю, оцей хлопчик Антон сьогодні на фронті. Сьогодні він на передовій, так? Так, під Покровськом. Ну, не збиралась я про це казати. Зненацька ви мене застали. Кажу чесно, чекаємо, віримо. Та як всі зараз. Волонтеримо, допомагаємо. Зараз всі українці, їхній фронт там, наш тут. Все. Ну, не знаю, що ще сказати. Кожного ранку, коли він на зв'язку, він мені пише «Доброго ранку, мам». І тоді день мені пішов. А от коли там обід чи 11 днів він не був на зв'язку і нема зв'язку. Дідусь би, напевно, зараз ним дуже пишався. І так само би і переживав. Хоча дідусь ще був живий, бо коли Антон вже скоро 2 роки, як
і своїх 25 років в окопі зустрів. Вернись, дитино, в рідний дім. Гріх, як святиню, обминаєш. Тяжким непослухом своїм. Мені, матусі, серце кров. Гріх, як святиню. О, обминаєш. Вернись без фальші на устах. З наркотичного дурману, святою сповіддю в гріхах, лікуй свою душевну рану. Вернись, дитино, в рідний дім. Як святиню, гріх, як святиню. О, обминаєш. Забудь всі кривди і жалі, біль, втрати сумнів і тривогу. Вернись із праці на землі, розпочинай нову дорогу. Нам так потрібна ти, всю нелегку годину. Нам так потрібна ти, всю нелегку годину. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Минув рік відтоді, як відійшов за світи відомий прикарпатський поет, фейлетоніст, гуморист Степан Іванович Дасенич. Ця програма була присвячена його пам'яті.